Гарнюні. Це ж ви звідки такі взялися? Вони можуть прилетіти, бо там у парку, то там завезли їх тачкою білі. Угу. А це чорних я ніколи не бачила. Угу. Я хотіла, щоб вони якось троє попали. Але вони кусаються, не забудьте. Угу. Як і білі, так? Як і всі останні лебеді.